Веселі ігри, танці, співи та пінна вечірка. Вихідними для дітей-переселенців провели свято, аби додати до їхнього життя яскравих барв. До веселого дозвілля долучились близько 40 дітей, які разом з батьками були вимушені покинути рідні домівки та переїхати до Кременчука. Наш благотворительний фонд «Ми поряд» організували праздник для дітей. У нас такий опит вперше від фонду. Це все благодаря нашому давньому другу, волонтеру Андрію Москаленко. Ми організували поміщення аніматорів, подарки для діток, як школьні полезні принадлежності, так і сладкі. І навіть приготовили їм вкусні дитячі сосиски. Наразі всі намагаються підтримати Україну. Товариш волонтера фонду «Ми поряд» Андрія Москаленка наразі проживає у Німеччині і всіляко допомагає наблизити перемогу. Такий захід для діток-переселенців вдалося реалізувати завдяки його підтримці. З перших днів війни, в початку марта, він постійно зв'язується, спрашує, як справи, що, почому, як. Какая-то допомога потрібна. І постійно в течение года вот, ми з ним на зв'язку. Перед Новим годом у нього прийшла така ідея організувати какой-то праздник для діток. Ми з ним обсудили это. Я посоветовался с Сергеем Радченко и совместно с нашими волонтерами фонда «Ми поряд» решили реалізувати такой праздник для діток-переселенців. Аніматори підготували для дітей цікаві ігри, які зблизили малечу та допомогли на деякий час відволіктись від жахливих подій в Україні. Всі діти отримали подарунки та залишились задоволені. Впечатлення хороші. Більше всього мені запам'яталось, як ми грали і передавали друг другу кубик. Було дуже цікаво грати. Ще ми сьогодні танцювали під Леді Гагу, пальці загибали і на телефон прикріпляли якісь штуки. Мені запам'яталось те, що як мені дають подарунки. Було дуже прикольно. Те, що ми танцювали, співали, робили всякі завдання. Леді Гага, телефон, загинання пальців і кубик. Передавали кубик під музику і виконували завдання, які були написані на ній. Подібні заходи для дітей планують проводити і надалі. Волонтер благодійного фонду «Ми поряд» зазначає, що його товариш з Німеччини, за ініціативи якого пройшло свято цього разу, налаштований і надалі підтримувати Україну. А можливо, найближчим часом і сам приїде до нашого міста. Дуже цікаво, дуже боліє за Україну, старається як можна більше допомагати, узнавати. Огромне спасибо, що є такі люди, є такі у нас товариші, які нас підтримують не тільки словом, але й ділом. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.